Героя Андрія Вовка поховали у Тернополі 17 травня. Воїн загинув понад рік тому під час виконання бойового завдання на Донеччині. З того часу вважався безвісти зниклим. Андрій Вовк був військовослужбовцем 68-ї окремої єгерської бригади та обіймав посаду старшого стрільця, помічника гранатометника. Була дуже хороша людина. Він всіма дуже гарно до всіх відносився. Якщо щось треба було, в ніякому разі він не відказував, він старався більше допомагати. Під час мобілізації він, не задумуючи, зразу пішов воювати, тому що це наш обов'язок – захищати рідних. Він був душею компанії, розповідає близька знайома та кума захисника. Він був дуже гарною, чудовою людиною, доброю. Він, якщо в когось якісь проблеми, він допомагав, слухав, навіть якщо не міг він цього зробити, він буде зі всього витягуватись і допомагати. Ми надіялись, що він живий, і надія була от до останнього, до цих днів, коли вже офіційно сказали, що він загинув. У Андрія Вовка залишилось двоє доньок та маленька внучка, про народження якої він так і не дізнався. Світла і вічна пам'ять герою. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.